ubiegłym razem, przypomnijmy sobie, był tekst do czytania i miękkość współgłosek, tak? Dzisiaj porozmawiamy o dwugłoskach, opracujemy dwugłoski. No tak, w związku z tym, że прийшла група поліцейських, ми стараємося, проходьте, будь ласка, день добрий, наблизитися до їхньої роботи. І граматику сильно розбавляємо тими потрібними елементами. Для них ми сподіваємося, що вони стануть в нагоді. Ну, ось, наприклад, текст «Безпечинство язди», «Безпека руху, дорожнього руху», так і, скажімо, от, лексика йде, «Автострада», «Чин жарувка», «Грузовий автомобіль». В наших учнів, які працюють поліцейськими, більші успіхи, ніж в мене. Бо я ще не встигла запам'ятати. Студентів багато не встигла запам'ятати, а вони намагаються вже читати, елементи граматичні освоювати, виконувати завдання непрості, писати. Коли зараз ми народили нову поліцію, ми народили, відчуваєте, як ми сказали, ну, Майдан народив, наша потреба. Ми зрозуміли, що це також їм потрібно, враховуючи, що Волинь – це пригранична територія. Ну, у нас є зараз дві групи. Ми можемо в міру своїх скромних можливостей виділити тільки один день, це вівторок. І це є дві групи. Одна група, яка записано десь приблизно 29 чоловік, але реально десь ходить 15 чоловік. Це залежить від графіка, яким вони чергують. Ви знаєте, це тільки майже, це було четверте заняття, бо це раз в тиждень. Знову ж таки, люди прийшли з різним багажем. Одні краще знають мову, мали раніше практику, інші взагалі нічого не знають. Ми розраховуємо такий дуже м'який курс, який десь орієнтований на 2-3 роки. Звичайно, за адаптацією. Якщо ми бачимо, що якась група буде краще розвиватися, тоді ми їх об'єднаємо. Але це ще рано говорити, поки що ми даємо їм ази. Ну, насправді є дуже важливим це питання іноземних мов, як, наприклад, польської, тому що сусідня держава є Польща, дуже часто зустрічаються водії з польської держави, яким просто, ну, часом навіть просто необхідна елементарна допомога, там, чи дорогу вказати, чи якусь допомогу. І, на жаль, є такий мовний бар'єр. Тому якби вирішив скористатися цією можливістю, вивчити мову, щоб, як то кажуть, не звертатись там до третіх осіб, а вже безпосередньо самому.